У середу, 24 квітня, на київські вболівальники чекає черговий раунд головного футбольного протистояння України останніх двох десятиліть. У 25-му турі чемпіонату на Олімпійському зустрінуться «Динамо» та «Шахтар». Наразі команди розділяє 7 очок, і для продовження боротьби за чемпіонство динамівцям потрібна лише перемога. Цього сезону це буде п'ятий матч між суперниками у трьох турнірах. Розпочали традиційно матчем за Суперкубок України. Наприкінці липня минулого року в Одесі динамівці здобули трофей завдяки єдиному голу Бояльського. Вже зовсім скоро, на початку серпня, у третьому турі чемпіонату «Динамо» знов було сильніше. Цього разу автором голу став Беніамін Вербіч. У листопаді у Харкові 3 очки здобули «Шахтарі». На гол Шапаренка відповів перебіжчик Мораєс та вихованець Деничан Коваленко. На початку квітня цього року команди зустрілися вже в третьому турнірі протягом сезону. Жереб з'їв «Динамо» та «Шахтар» у чвертьфіналі Кубку України. У матчі в Харкові відзначилися Гармаш та Мораєс. Спочатку забитими м'ячами, а згодом червоними картками. У підсумку перша в сезоні нічия, а у серії пенальті точнішими були гравці «Шахтаря». До наступного поєдинку команди готувалися по-різному. «Шахтар» у півфіналі Кубку обіграв першоліговий «Дніпро-1», а «Динамо» паузу заповнило контрольним поєдинком з Ворсклою. У п'ятницю, 19 квітня, на стадіоні «Динамо» кияни двома різними складами у двох таймах розгромили підопічних Віталія Косовського. У першій половині рахунок відкрив Миколенко, у середині тайму гол красний з неробочої правої ноги забив Цитаїшвілі. До розгрому рахунок довів Андрієвський, а потім прийшов час хорошого гольового навісу Гіо та чудового удару новачка команди Карлоса Депене. У другій половині п'ятий гол команди з пенальті забив Віктор Циганков. У контрольному матчі зіграли всі футболісти, які готуються до гри з «Шахтарем», крім Беніаміна Вербіча, якого поберегли тренери, та Дениса Гармаша, який отримав дискваліфікацію за підсумками кубкової гри. За день до спарингу з Ворсклою на кількох динамівців чекала не менш важлива зустріч. Миколенко, Шепелєв, Шапаренко, Циганков у супроводі легенди клубу Володимира Мунтяна відвідали у київському шпиталі поранених захисників України. Динамівці не забувають, завдяки кому можуть спокійно виходити на поле і брати участь тільки у футбольних баталіях. Чергова з яких чекає вас у середу, 24 квітня, о 18:30 на НСК Олімпійському. 25-й тур чемпіонату України «Динамо-Шахтар».